Помагати громаді відстоювати їхні права, захистити те, що є на сьогоднішній день. Адже сьогодні, якщо і ми про це постійно говоримо, закрити садочок, закрити школу, відділення зв'язку сільську раду, це практично села немає. А ще піти по цьому принципу, де сьогодні ще не завершився, це теж є серйозне питання, серйозна проблема. Сьогодні великі латифундисти їдуть, тому що цього року люди перезаключають договори на оренду паїв з фермерськими, з фермером, з керівником малого підприємства сільськогосподарського. І от великі латифундисти дають гроші, їхні гонці їдуть по селах на ці збори і пропонують людям, що ці латифундисти будуть за оренду цього пая платити в 3 рази більше, що вони забрали з фермера чи малого керівника сільськогосподарського підприємства. Ви розумієте, якщо сьогодні знищити в селі ще фермера, мале сільськогосподарське підприємство, а віддати латифундисту, через якийсь час цього села немає. Сьогодні фермер ще дає якусь роботу. Сьогодні фермер, цей малий керівник, ще поможе школі, ФАПу, церкві, друге. Ці приїжджають великими тракторами типу К-700, 30-тонними машинами, знищать дорогу, все вивезуть, а люди в селі абсолютно нічого немає. Тобто це є дуже і дуже серйозна для нашої області проблема. І ми в цьому питанні теж виступаємо на захист тих фермерських господарств, малих приватних сільськогосподарських підприємств, проти того, щоб латифундисти в такий от спосіб шантажу, залякування, підкупу забирали і нищили такі господарства в селі. І через те, однозначно, ми все це захищали, захищаємо і будемо захищати. Деревляний Бойко Апостол разом з депутатами місцевих рад, разом з партією «Батьківщина» ми будемо це робити. Тимофійович, скажіть, будь ласка, Гриценко нещодавно сказав, що вишиванка в парламенті – це неподобство. Ви прийшли і сфотографувалися всі троє в вишиванках. Що це означає? Це розкол опозиції? Чи що це таке? І взагалі, чи це правда, що ну як, неподобство, неподобство? Я особисто не знаю, як на це реагувати, тому ви скажіть. І я так розумію, ви яскраво свою думку висловили, прийшовши в вишиванці в парламенті. І не один день. Це погано? Що це таке? Це погано, що в нас є такі народні депутати, які ось так заявляють. Це погано. Відбулося засідання фракції, відбулися серйозні розборки. Я думаю, що більше таких речей не буде. Це погано. Але хочу сказати, що не дивлячись на те, що Гриценко – житель міста Києва, в вишиванках прийшли депутати з Луганської області, з Харківської, з Криму, тобто всіх східних, південних областей, ну, не дивлячись, що ми з Західної України. Тобто ось, ну, йому тоді дуже незручно, він почав там викручуватися і цей. Але це погано. Це погано, я хочу сказати, що ми розбираємося по кожному такому, по кожній такій заяві. Ідеально є, щоб таких заяв з боку народних депутатів, які входять до партії «Батьківщина», не було. Ну, але стається так, що часом деякі заяви, вони приносять партії недобрий відгук від жителів України. Але ми над цим працюємо, будемо, ну, працювати. Але я ще раз хочу, по цьому питанню розбиралися. Розборки закінчилися погано для Гриценка чи для... Ну, розбиралися. Все, ті, хто це сказав, сказали, що більше таких заяв не буде. Василь Тимофійович, чи отримав зараз однією темою з номер 1, скажімо так, на Тернопільщині, є одруження підгрушної і деревляної. Чи отримали ви запрошення на весілля? Підгрушної і деревляної? Ой, перепрошую. Підгрушної і кайди. Перепрошую. Ваш? Я перепрошую. Ну, сьогодні навіть на сніданку 1+1 був телесюжет, де там стверджується в більш категоричній формі, що все ж таки, нібито, скажімо так, ваш так, колега по роботі в парламенті нібито одружується. Це його особисті справи. Я як політик якось не є етичним
давати оцінку таким діям. Тобто, особистим життям не ділитися з колегами. Я ні. У мене в сім'ї все добре. Я думаю, що ви теж все це добре, напевно, знаєте про Деревляного. Не пишуть там, що він там такий, такий, такий. Сказали, я що ваше особисте життя найбільш втаємничене. І це правда. Воно так має бути. І я хочу сказати, і я нічиїм особистим життям і не переймаюся, і ніколи не коментую, і ніколи там не роблю, щоб щось таке сталося. Однозначно допомагати допомагаю. Тому що це є таке життя. Часом, як комусь треба щось допомогти, сказати, ще щось, я це роблю. Але сам особисто стараюся, щоб все було. За це, але я кажу, червоніти ні партія «Батьківщина», ні всі інші, якщо хтось там нас підтримує за Деревляного, ніколи не буде. А як росте ваш син, до речі, розкажіть? Богу дякувати, здоровий. 21 лютого було 8 місяців, так що ми з дружиною його виховуємо, бавимо. Більше в нас нікого нема, щоб хтось там думав, що там Деревляний понаймав дуже багато там. Працівників нікого немає, так що все гарно. У нас все добре, все гарно. Сім'я тут? Сім'я в Тернополі. В Києві я живу в готелі. Я один із перших за часів прем'єрства Юлії Володимирівної відмовився від квартири. Хоча й дуже багато і в Тернополі мені приписують, що я живу в квартирі. Я живу в готелі «Україна». Там і поселилися мої однопартійці, Бойко і Апостол. Тобто ми не ставили, не ставимо і не будемо ставити ніколи питання по квартирі з Верховної Ради. Депутатські пільги відмовилися? Я не користуюся депутатом. Я не знаю, що таке депутатські пільги. Поїхати поїздом, викликати машину з гаража Верховної Ради по потребах. Я не вважаю, що це для мене пільги. Я по санаторіях, по лікарнях я не їду. Я вам хочу сказати, Богу дякувати, я навіть на обліку в поліклініці і в лікарні не стою. Я навіть туди не ходив, нічого не робив, нічого не здавав. Що мені треба, я так само лікуюся, ходжу, так як і ви всі в Тернополі. Ось, або якщо їду, їдемо відпочивати, більшістю ми їдемо в Моршин. Я їду за свої кошти, тобто іншими, я не знаю, що якісь там є, хто там користує. Ну, значно, ті, хто користується здавна даванцями пільгами, нехай вони відповідають. Для мене абсолютно їх немає, і я навіть не до кінця знаю, а що там ще там далі є. Знаєте, от так цікаво стало, один із старих депутатів 6-го скликання, цей... Нічого, коли він був нардепом, нічого не говорив про депутатські. А тут от вийшли оці от статті, там все почали, зараз і чесно там звертається, що там. Що це таке є? Розумієте, от людина раніше була, все це брала, помічники ж дружина, син, невістка і так далі. Я ж знаю, бо я знаю, де він, в якій області був закріплений, що ніхто. Порівняти сьогодні з нами, ось, і він сьогодні піднімає оці питання, бо це є там якась пільга. Ну, розумієте, що якщо депутат сидить вдома, нікуди не їде, якщо немає оцих членів партії і немає цей, а я хочу сказати, що ви теж повинні знати, в яких умовах живе сьогодні партія «Батьківщина». Що сьогодні, як кажуть, такого зв'язку з бізнесом, з тим, ну, абсолютно немає. Оце якщо влада взнає і силові структури, це завтра кінець приходить. І через те, але не дивлячись на те і на всю цю скруту, ми живемо, у нас є кожні офіси. У нас тут 15 чоловік на звільненій основі, ми платимо за них податки, Ми тримаємо всі офіси, в нас нема жодної заборгованості по комунальних послугах, по нічому. От місяць пройшов, ми все оплачуємо. І не дивлячись на все, ми не дозволяємо, щоб на нас хтось показував, що ми десь щось там робимо не так, чи робимо протизаконно, чи десь комусь щось винуваті.
Наступне були вибори до Верховної Ради. Я теж хочу сказати, а скажіть мені, будь ласка, крім Бойка, крім Апостола, хто їздив село в село? І не витратив, це ж є офіційно, от витрати Бойка і Апостола, скільки хто витратив. Порівняйте цифри, які витратили інші. Тобто ми не можемо собі дозволювати такі шикарні речі чи агітацію за цей. Похід Бойка від хати до хати дав свій результат, Апостола теж. Я їздив і туди, і сюди, і в інші райони, теж проводив агітацію. Тобто ми робили все без будь-якої допомоги. Так, може б зробилося це краще, але просити, щоб хтось давав, а після, щоб ми відробляли, ми такими речами не послугувалися ніколи. І робити ніколи не будемо. Хто хоче допомогти, хай допомагає, але таких практично немає, тому що бояться, щоб завтра не піддалися під репресії. Сьогодні є ці підприємці, яких тиснуть, кожного дня перевіряють. Ось це наша подальша робота, як силовими, моя особисто, як голови, з керівниками силових структур, з виконавчою гілкою влади. Я буду робити все і роблю все, щоб захистити кожного, навіть того підприємця, який владі сказав, що я з вами не буду співпрацювати, я є член партії «Батьківщина» і там буду. І буду і бізнес вести, буду все робити, і буду з вами боротися, щоб ви не губили ні цього бізнесу, ні мені не перешкоджали. Ось, тобто, це є і через те, ми і надальше будемо тримати і утримувати, якщо як би нам це не коштувало, не вартувало, всі офіси, всіх людей, не просто так, от ви, може, не цікавилися, але під час виборчої кампанії ви зайдіть в офіси, подивитеся кожної політичної сили, подивитеся, скільки там людей. От запитайте, чи хтось є у вас на звільненій основі, ви ніде цього не почуєте, тому що я цікавився, робив податкову звернення, і мені дали відповідь, що тільки партія «Батьківщина» офіційно платить податки, офіційно звітує, офіційно за своїх працівників. Тобто ми далі це робимо і далі будемо робити. Свобода. Не інші, нехай кожен відповідає сам за себе, я тільки за партію «Батьківщина». Дякую, Бойко і Апостол виправляться. Я вам даю слово або сьогодні, як я їх застану, або завтра. Оленка буде.